певні країни, і в першу чергу це Російська Федерація, формують біля себе пули. Пули своїх союзників, пули своїх соратників, або пули тих країн, які підтримують диктаторську, реваншистську і агресивну політику Російської Федерації. Як вони це роблять? Вони це роблять через гроші, через політику. І я не назву це лобізмом. Через залякування, через постачання зброї, через підтримку різного роду радикальних сил. І таким чином вони отримують більшість, наприклад, в Раді в Генеральній асамблеї ООН. Жодного рішення в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, як і в інших міжнародних організаціях, про що я вам потім розповім, неможливо прийняти без консенсусу. І тут хто з'являється на сцені? Здогадайтесь, як завжди, Росія, яка блокує прийняття будь-яких рішень, які підтримують всі інші члени Ради безпеки ООН. І це рішення неможливо прийняти. І ви знаєте про те, що росіяни намагаються повернутися до Ради Європи, з якої вони були абсолютно правильно виключені. І, на жаль, ці спроби були близькі до ефективності. І я повертаюся знову до першого пункту. Чому? Тому що Росія ще з часів Радянського Союзу, а Путін мріє про відновлення нової імперії чи нового Радянського Союзу, вміла в лапках переконувати різні країни для того, щоб отримати для себе більшу кількість голосів, або для того, щоб отримати для себе відповідну підтримку і вирішувати свої геополітичні речі і інтереси. Об'єктивно, що для Росії геополітичним інтересом було, є і буде відновлення впливу на весь пострадянський простір і основне для Росії – повернення України в лоно впливу Російської Федерації. Про це публічно говорив Путін, про це публічно говорив Медведєв, про це публічно говорить сьогодні весь російський істеблішмент. Тому мій перший висновок по міжнародним організаціям глобального гатунку. Перше, вони потрібні. Друге, вони відстали від сучасності. Якщо міжнародні організації не почнуть негайно йти на півкроку вперед від розвитку сьогоднішнього дня, їх роль і місце буде падати. Другий мій висновок – це процедура голосування в міжнародних організаціях. Якщо країна-агресор, ким є Російська Федерація, має право вето на прийняття рішень, це означає, що ці рішення не приймаються. І це приводить до неефективності такої міжнародної організації. І третій висновок. Навіть якщо рішення прийняте, і тут виникає питання виконання цього рішення, воно проголосоване. Воно має юридично зобов'язуючі елементи. Тому що рішення Ради безпеки ООН є обов'язковим для всіх членів Організації Об'єднаних Націй. Як його виконати? How to endorse the decision? Це три основних пункти, які повинні стояти зараз на порядку денному глобальних світових організацій.